Доброго дня усім глядачам телеканалу «Еспресо». Сьогодні у нас має і, напевно, стане цей ефір особливим, адже рівно рік тому проект «Говорить Великий Львів» вперше з'явився в ефірі, в українському ефірі. Ну, але зрозуміло, що враховуючи нинішню ситуацію в нашій державі, про жодні святкування не йдеться. Будемо говорити, зрозуміло, про проблеми коронавірусу, про останні політичні рішення. І, зокрема, поговоримо з одним з наших гостей. Він зараз уже біля нас, це Тарас Сецьків, народний депутат України 5 попередніх скликань. Поговоримо про те, як українська влада справляється з боротьбою з коронавірусом і усіма навколишніми викликами, і як, на вашу думку, чи не похитнулися позиції президента в цій всій історії? Ну, поки що, я думаю, влада справляється. Важко сказати, на яку оцінку, але більш-менш справляється. Але так само є правдою, що владу почало хитати. І березень місяць в цьому питанні став дуже турбулентним. Це видно хоча б з того, що на початку березня відбулося голосування і склалася в парламенті одна коаліція, а в кінці березня відбулися два знакові голосування і склалася прямо протилежна інша ситуативна коаліція. І це вже очевидно для нас, що монобільшість внутрішньо розпалася. І питання, як вона формально розпадеться, є лише питанням часу. І з моєї точки зору, це дещо послабило позиції президента Зеленського, оскільки він тепер змушений буде лавірувати. І при кожному важливому голосуванні він буде в парламенті шукати іншу комбінацію парламентських голосів. Що ж, більше і детальніше поговоримо в нашому ефірі о 19:15, адже всім зрозуміло, що в Україні зараз непрості часи, це однозначно, окрім медичної, ми розуміємо про військову кризу, війни на Сході ніхто не скасовував, ну і зараз маємо ще перші кроки політичної кризи, адже, як казав Тарас Сецьків, монобільшості вже немає. Детальніше о 19:15 у проєкті «Говорить Великий Львів». Зустрінемось.